від губернатора Курщини Путіну, то дійсно прозвучало, що українські війська на 12 кілометрів і на ширину 40 вглиб пройшли, на ширину 40 кілометрів, що евакуйовано зараз на Курщині 121 тисячу осіб і ще 180 тисяч підлягають евакуації. Але навіть якщо ці цифри занижені, все ж таки це цифри російської сторони офіційні, що прозвучало на такій урядовій нараді, то Путіну все одно вони не до вподоби, і він більше того просто попросив доповідати про інші речі і сказав, що от з цим розбирайтеся із силовиками, їм доповідайте про подібне, просто відмахнувся, як то кажуть, від подібної історії. Звісно, не надто сильно подобається Путіну те, що відбувається, але от цікава йому порада прозвучала зараз із-за океану. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі заявив, що Володимир Путін може припинити війну проти України, якщо його так непокоїть ситуація в Курській області. Це війна Путіна проти України. І якщо йому щось не подобається, якщо щось його не задовольняє, є дуже просте рішення. Хай він забирається під три чорти з України та припиняє війну. Це такий тролінг американський, чи як сприймати от подібні заяви? Америка – це країна з дуже серйозною політичною історією, дипломатичною. Америка – це країна, взагалі американські політики, вони дуже виважують, як правило, свої заявки, свої фрази, свої промови, оскільки це дуже часто впливає на безпосередню їхню кар'єру на роки. І коли такі заяви прямі, то ми розуміємо, що і Кірбі десь попередньо знає якусь інформацію, яка дає йому впевненості так себе вести і поступати. Це зрозуміло, що і він знає відношення до цієї наступальної операції українців в Америці серед впливових людей, військових. Тобто це є свідченням того, що це, знову ж, та інформація, що ми чули, що на початку подій на Курщині міністр оборони Росії намагався декілька разів дзвонитися до міністра оборони Америки, але не міг. Тобто це свідчення того, що вже достатньо піднабридла Росія своїми погрозами, заявками світовим лідерам. Ну і будемо говорити так, якщо наші союзники бачать наше бажання до ведення боротьби, якщо вони бачать в наших командуванні ініціативність, у наших військах спроможність проводити військові операції, звичайно, чому би нас і чому би їм так і не говорити, тим паче, що всі десь уже натякали, говорили, і зрідка побутувала думка, що війська зараз застряли в певному клінчі, що якихось рішень немає, що це вже така ситуація фронтова, яка не дасть гарантій, там не призведе до змін лінії фронту там на найближчий рік, півтори і так далі. І що ми бачимо зараз? Абсолютна зміна, абсолютна взагалі вектор ведення бойових дій шалено різко змінився. Як бачимо, що головком все-таки вміє, як і вмів проводити унікальні військові операції, як це було на Харківщині, як це було при обороні Києва. Тобто і вдалося це зробити дуже в режимі таємності, провести ефективний наступ. І що, повторюю, що найважливіше, Росія не могла цього виявити. Тобто агентурна мережа Російської Федерації, ФСБ, їхніх розвідок в Україні, якщо не знищена, то дуже серйозно зруйнована, і вони не можуть надавати відповідну інформацію. Те, що там є заявки, що за два тижні повідомляли, ну це просто оправдання російських розвідок. Ми знаємо, що за такі речі, якщо йде інформація по лінійці, то намагаються реагувати всі, бо розуміють, що у випадку провалу потім і відповідальність. Що небезпеки дійсно потім є серйозними. Зняти з себе відповідальність, завжди всі реагують навпаки.
десь навіть інколи так гіпертрофічно, а от щоб проігнорувати, ні, насправді не було доповідей. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, от те, що українська сторона офіційно, ну фактично тільки натяками якимись до цієї теми підходила вже зараз, протягом тижня, коли розгортається сама операція, і ну тільки тепер, от на засіданні Ставки, Сирський сказав про майже 1000 квадратних кілометрів, які контролюють українські сили оборони, і це було фактично першим офіційним визнанням. Чому це так відтягнуто, чи можна було би мовчати довше, чи є доцільність мовчати довше, чому саме в такій формі про це повідомлено? Ну, знову ж, ми ж не знаємо стратегічних задумів цієї операції, на якому етапі ми мали, чи мали, чи не мали, не знаю. Себе маркувати чи визначати, як це дійсно Збройні Сили України. Знову ж, зараз те, що заявлено головнокомандувачем, можливо, на початковому етапі сама суть операції настільки була, скажімо, остра, чи така, знаєте, десь, напевно, авантюрна навіть певному етапі. Ніхто не знав, наскільки її вдасться на початках втілити, розгорнути. І, напевно, все-таки також стояло питання, що можливо, союзники побоювалися, що вона не буде вдалою для того, щоб потім мати маневр на політичній арені чи на дипломатичній, щоб потім десь маневрувати. Але як бачимо, ну і крім того, сам фактор тиші, він був дуже, дуже вдало підібраний. Враховуємо той момент ще з вами, що зараз у Росії саме ж Міністерство оборони перебуває в такому стані турбулентності. Там ж от них знімають за корупцію, призначають, але ще не доводять у курс справ. Тобто в них там теж своя внутрішня боротьба, і їм не до було не до кордонів. Звичайно, що як бачимо, все прораховано від інформаційної кампанії, від до відеоповіщення до самих наступальних дій проведення. Пане Іване, а можна попросити у вас таку оцінку? Я розумію, що найперше, що ви скажете, ймовірно, що ми не знаємо фінального задуму, і тому нам важко це оцінювати, але все одно ці погляди, міркування, наприклад, Wall Street Journal наводить, і це логічно, що виникає це питання у західних журналістів, який вплив цієї операції на фронт, наприклад, на Донеччині, а продовжуючи от це міркування, я хочу поставити питання, на ваш погляд, на сьогодні, от ця операція, вона матиме більше політичні наслідки, і нам треба, ну, оцінювати її саме в цьому в плані, впливу на переговорні позиції, впливу на західних партнерів, тиску політичного на Росію загалом. Чи вона може мати наслідки для фронту, зокрема для Донецької частини? Бо поки що тиск там не зменшується, він залишається так само дуже інтенсивним з російського боку. От яке тут співвідносно? Нам треба, ну, от такий розрахунок теж брати до уваги, чи ні? Російські війська поки що на Донеччині працюють по інертній складовій. Тобто вони до цього часу витримали безперервність підтягування і задіювання резервів. Чи це зараз зможуть вони, коли спалахнула Курщина? Якщо зараховувати, що стратегічні резерви вони ще заключили на початку весни, питання таке собі. Це буде залежати від того, наскільки Збройні Сили зайдуть глибоко, укріпляться і будуть утримувати. Бо я завжди казав і кажу, зайти – це не означає завоювати, а зайняти. А якщо навіть і зайняв, то ще не означає, що ти втримаєш. В будь-якому випадку це змусить у майбутньому Путіна розглядати всі кордони Росії, навіть там, де не ведуться бойові дії з Україною, як потенційну загрозу. Звичайно, що вони будуть змушені частину військ задіяти потім навіть на тих напрямках, де ще немає бойових дій для посилення. А це все-таки ресурс, це все-таки війська, переміщення, це додаткові шалені видатки, хоча б навіть для якоїсь бутафорії, для місцевого населення, щоб не було паніки. Ця наступальна операція вже вплинула на лінію фронту, бо ми знаємо, що на початках навіть із
Куп'янського напрямку, з Вовчанського росіяни, сили, які там під'їжджали як резерви допоміжні, розвертали і кидали на на лінію фронту в Курській області. Звичайно, що ті резерви, які вони готували, скажімо, залучити на осінь, на Донеччині, ну що ще всього, вони їх зараз відправлять на Курщину, бо втрачати території, навіть скільки би вони вже не завоювали на території Донеччини, втрачати російської території – це величезні іміджеві втрати. Так, тим паче, це не навіть, одне саме, це для росіян непорівнянні історії, не тільки за площами, а за значенням, за політичним, символічним значенням, навіть безпосереднім юридичним, території, які в міжнародно визнаних кордонах Російської Федерації, території, які Росія завоювала для Росії самої, для російських громадян, це має зовсім різне значення. Але хай ударів і невизначеності буде більше для росіян, хай вони бояться, так би мовити, тиску з усіх боків, і щось таке витає у повітрі, що здається, дійсно, таких, ну, якщо не ударів, завоювань, великих просувань, то принаймні атак точно може бути більше. І несподіванок. І одна з таких несподіванок ось буквально. Головне управління розвідки Міністерства оборони встановило прапор України на Кінбурнській, тимчасово окупованій Кінбурнській косі. Наразі інші подробиці операції не розкриваються. У Діпстейт кажуть, прапор, ймовірно, встановили в результаті рейдових дій. 9 серпня спецпризначенці ГУР здійснили рейд на тимчасово окуповану Кінбурнську косу. Тоді ж було знищено 6 одиниць броньованої техніки ворога і близько 30 загарбників. Ось така інформація. Особисто про себе скажу, коли буквально вчора в ефірі ми говоримо з Андрієм Рженком, і він пояснює значення, стратегічність ось взагалі всього півострову і коси, і раптом за кілька годин ти бачиш ось таку новину. Тобто в цей же момент відбувається далеко від Курщини, зовсім в іншій частині фронту, ось така операція. Що вона нам дає і які ви для себе робите висновки? Які у вас були відчуття, коли ви побачили це? Знаєте, перш за все, виявляється вкотре, там вже ГУР неодноразово проводить військові операції в Чорному морі, і завжди ми бачимо один результат. Росіяни не контролюють акваторію Чорного моря повністю. Росіяни не контролюють і Азовське море. Росіяни не можуть запобігати таким військовим операціям ГУРу в повній мірі. Тобто вони все-таки не проглядають це море. Це дуже добре. Як виявилося, і у лінії оборони на цій косі теж не було достатньо сильних, щоб зупинити водний десант. А ми ж розуміємо, що ГУР це, по суті, якщо й проводять такі наступальні дії на катерах, такі операції, вони точно не озброєні важкою зброєю, а вони озброєні легкою стрілецькою. Тобто і провести такий удар, по захопити врозплох російські війська, ну, перш за все, ми маємо розуміти, що в цьому напрямку діє наша агентурна мережа, яка попереджала про момент, повідомила, коли найкраще завдати удар. Звичайно, що такі операції триватимуть, знову ж це означає, росіян це зараз піде по ланцюжку реакції. Якщо гурівці висадилися на косі, то зараз вони будуть боятися додаткових ударів по їхніх системах протиповітряної оборони, бо офіційна заявка ГУРу про те, що висадилися, знищили техніку, але там також і згадувалося, що виконали ряд таємних завдань, які зараз ще не оповіщаються. Тому що там теж свій нюанс. Ми ж не знаємо, з ким вони контактували, чи кому що вони доставляли. Це тільки ми знаємо про пряме боєзіткнення. Про прапор, який стало видно, так? Це символізм, це маркування того, що ми зайшли і зробили роботу. Ну, і крім цього, знову ж, там зараз Росія, ну, бо я впевнений, що силовики на цьому напрямку знову почнуть трясти своїх, там, тиснути. Ну, і крім цього, реакція АТЕШу, це партизани, які насправді знаходяться в російській армії, я думаю, вони теж були задіяні там. Угу. Тобто це буде мати довгострокові наслідки, про які ми ще зараз навіть не можемо спрогнозувати.